Міністерство агресії Російської Федерації звітувало про те, що протягом минулої ночі черговими засобами ППО буцімто було присічено, перехоплено, знищено 13 українських безпілотників на територію Республіки Крим. Ну да, ми побачили, як вони їх знищили. 6 безпілотників над Білгородською областю, теж їх не знищили, відбивали ними дещо. Зараз розповім, що ці безпілотники, і одна протикорабельна ракета «Нептун» на території Ростовської області, яка теж насправді долетіла в ціль. Головне управління розвідки, як стало відомо, своїми дронами атакувало нафтобазу в російській Білгородській області. Ось так, в ніч на 4-6 червня у Ростовській області Росії і в Білгородській області прогриміли низки вибухів. Згодом стало відомо про атаку на Новошахтинський нафтопереробний завод, який, нагадаю, пов'язують із кумом Путіна, воєнним злочинцем Віктором Медведчуком. Як повідомляють ростовські пабліки та губернатор області Вася Голубєв, по Новошахтинському НПЗ вдарили дрони. Внаслідок цього на заводі виникла пожежа. Рятувальники почали гасити полум'я не відразу, бо боялися загрози нових ударів. Бо це ж вони так діють в своєму стилі, коли б'ють по місцях прильоту, коли рятувальники ліквідовують. От, напевно, в себе навчились хоч чомусь і бояться цього. До гасіння залучили близько 120 осіб та 15 одиниць техніки. І це іще далеко не все. Тому що о 3-й ночі губернатор області повідомив, що пожежа на НПЗ була локалізована на площі 100 квадратних метрів. Буцімто, за попередніми даними, загиблих і постраждалих немає. Ну от відео з коментарями очевидців, які не надто пронизані цензурною лексикою, стверджують про те, що приліт був доволі таки вдалим. Нам повідомляють з телеграм-каналу «База», публікуючи відповідні фото з нафтопереробного заводу в Новошахтинську, атакованого безпілотниками. За даними бази, після прильоту безпілотників спалахнули 2 установки АВТ. АВТ – це атмосферно-вакуумна трубчатка. Пожежа, яка виникла спершу на площі 50 квадратних метрів, тушили близько півгодини, і роботи з її гасіння також призупиняли. Постраждалих, кажуть, там немає. Також це ще далеко не все, тому що вночі дрони атакували нафтобазу у Білгородській області Російської Федерації. І як повідомив губернатор Слава Гладков, у якого все не слава Богу постійно в телеграмі, що постраждала нафтобаза на території Старооскольського міського округу Білгородської області. І горів один з резервуарів. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. І якось, бачите, з цією всією інформацією зовсім не складається в один пазл. Інформація від неславного Міністерства пресічення Російської Федерації, які сказали, що і над Кримом, і над Білгородською, і над Ростовською областю вони все перехопили. А виявилося, що ні там, ні там, ні там. Там мінус судно, очевидно, там мінус НПЗ, а там мінус нафтобаза. Ось так. Якесь в них перехоплення доволі дивне, лише в їхній уяві. Воно перелякалося, але ще нікуди не зникло. Але це ненадовго. І каже, буду реагувати. Це я про Путіна. Удари по Російській Федерації наші, а зокрема і насамперед за участю вражеского Запада, означають їхню пряму війну проти Росії, сказав Путін напередодні 5 червня. Але видається, що Путін уже 3-й рік повномасштабної своєї агресії і 11-й рік свого вторгнення і так каже, що проти нього веде війну весь ворожий Захід, напряму, що ви атакують їхні кордони, що хтось становить небезпеку і загрозу їхньому життю, хоч їх ніхто не чіпав. Виходить з Кабєєва, і не знаючи, що, очевидно, в НАТО 32 члени Північно-Атлантичного альянсу, каже, нас всі 50 стран НАТО атакують. Ну, от Путін знову йому вважається, що може він про новий виток якийсь говорить. Москва реагуватиме, підкреслює російський диктатор. І ще раз пояснив він, що за ударами високотехнологічної далекобійної зброї по Росії стоять не лише українські військові, а всі англосакси. Пентагон, це він, напевно, не знає навіть, як це розшифровується. І європейські країни, проказники. За словами Путіна, для ударів такими ракетами, він дізнався на своєму 70-енному році життя, що для ударів такими ракетами потрібна розвідка, сформоване польотне завдання і вже потім запровадження його до ракетної системи. Збройні сили України не можуть цього зробити самі. О, дякуємо, капітане, очевидність. Ми самі це і не робимо. Це ж весь вражеський захід тебе атакує. Так. Таким чином, каже Путін, якщо удар завдасться американськими ракетами АТАКМС, він, до речі, поплутав все, і Шторм Шедоу, і Атакамси, все до однієї купи згріб. Сказав, що Атакамси запускають тільки американці, тільки їхня рука це може робити. І, значить, якщо це все прилетить, то за Атакамсами відповідатиме Пентагон, який прямо стоїть, прямо з Пентагону по ньому і запускають. Прямо звідти і летить через Оушен.
просто до нього. І, значить, якщо англійськими Storm Shadow, то, звісно, за все це винна Британія. Очевидно, про наявність скальп-PG не знає російський диктатор французьких, тому Макрона тут забув. Ну, впевнений, йому допишуть, наступний раз згадаємо. Значить, заявив він, що це означає пряме втягування європейських країн у війну проти великої, невеликої Росії. І Москва залишає за собою право відповідати Заходу аналогічними діями. Почуємо. Будем их уничтожать. Второе. Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричный. Які ответи? Пресвята Богородиця. Ми вже бачили ці удари возмездя, 11-й рік всі бачать. Ответи, яких нет. Ну і, звісно, Путін каже, що завжди в своїх традиційних стилях, що відповідатиме на все, і на атаки, і на ведення контингенту вражеського теж. Франції обурилися.